Луковиця чорна. Також сорт невідомий. Ця шовковиця достигає раніше, ніж біла шовковиця. Дуже рясна. Ягоди 2-3 см. Вона вже майже вся опала. На тиждень раніше від білої шовковиці почала достигати. Ця шовковиця кисло-солодкого смаку. Якщо починати, потрібно з неї наїстися, а потім переходити до білої шовковиці. Так смакує краще. Врожайність. Також ми її струшували, але, як видно, тут ковер шелковиць. Дереву також більше 20 років, висота більше 10 метрів. Дуже урожайне, ні разу не підмерзало в умовах Київщини. Витримувало всі зими, вплоть до мінус 37 2012 року.